На території ХАІ триває процес підготовки адміністративних будівель, спортивних споруд і гуртожитків до нового академічного року. Не є винятком і навчальні корпуси, де вже оновлено більшість аудиторій. Працівники поклеїли шпалери, відштукатурили відкоси, пофарбували підвіконня, парти і радіатори. Багато де замінили старі двері, а підлоги вкрили лакофарбовими матеріалами. Однак деякі аудиторії роблять майже з нуля. На четвертому поверсі головного корпусу в одній з них готуються до монтажу електропроводки. Зазначимо, що неподалік головного корпусу також проводяться локальні дорожні роботи з використанням зручної технології холодного асфальтування. А в приміщенні за імпульсним корпусом у майбутньому буде відкрито авіаційний сертифікаційний центр. Як повідомив керівник відділу експлуатації будівель і споруд Юрій Кафанов, цього року на території університету проводилися тільки незначні планові роботи, адже у капітальному ремонті не було необхідності. Чекаємо на вас! Побачимося у вересні!